Шановні пані та панове, їх високоповажності президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Японії Фуміо Кішіда. Розпочинаємо церемонію підписання. Президент України та прем'єр-міністр Японії підписують спільну заяву про особливе глобальне партнерство між Україною та Японією. Сьомейсіки уходимо мас. Україна дайторіо до ніхон соріва. Україна та ніхонно токубецуна глобал партнершіп ні кансуру кьомей сейдо. Кьодо сеймей ні сьомейсімас. Церемонію завершено. Сьомейсіки ошурюшимас. Заява президента України. Пані та панове, я радий дуже сьогодні вітати в Києві пана прем'єр-міністра Японії Кішіду Фуміо, дійсно сильного захисника міжнародного порядку і давнього друга України. Символічно, що свій перший візит прем'єр-міністр здійснює саме сьогодні. Такий день – річниця початку визволення українських територій і розпочав його з Бучі. Ми це дуже, дуже цінуємо. Пан прем'єр-міністр Кішіда прибув в Україну саме в той час, коли важливо активізувати глобальне лідерство заради захисту цілей і принципів статуту ООН та міжнародної безпеки загалом. Триваюча російська агресія проти України та міжнародного порядку спровокувала загрози та ризики, яких світ не бачив десятиліттями, і щоб не довелось різним народам в різних частинах світу ще десятиліттями страждати від жорстких наслідків російської агресії, таких як дестабілізація міжнародних відносин, соціальний хаос та навіть спровокований масовий голод, ми й співпрацюємо з нашими партнерами. І я вдячний Японії за міцне та принципове лідерство у захисті міжнародного порядку та просто нормального людського життя. Важливо, що цей візит в Україну пана прем'єр-міністра відбувається тоді, коли Японія головує групи семи та є членом Радбезу ООН, тож наші переговори сьогодні мають особливу вагу і для наших держав, і для глобальної безпеки загалом. Ключове питання, яке ми обговорили, це безпека. Я подякував Фуміо за дуже вагому підтримку України, безпекову, економічну, політичну, санкційну, гуманітарну. Кожен пакет японської підтримки для нашої держави – це інвестиція в міжнародний порядок, заснований на правилах. Ми однаково поважаємо право народів жити своїм незалежним життям і на своїй землі. Японія є очевидним лідером в Азії у захисті цих фундаментальних принципів свободи націй та територіальної цілісності держав. І ваше лідерство, пане прем'єр-міністре, і лідерство Японії дійсно допомагає наближати мир. Ми обговорили чергові намагання Росії розширити свою агресію. Відповідно, обговорили і нагальні безпекові потреби. Ми домовились продовжувати діалог щодо розширення безпекової взаємодії. Обговорили подальший санкційний тиск на Росію за агресію. Японія застосувала 18 пакетів санкцій проти Росії, проти російської агресії. І нові санкційні пакети мають продовжувати цей шлях відновлення глобальної безпеки та скорочення потенціалу російського терору. Санкції повинні бути швидшими, ніж здатність Росії адаптуватись до них. Я вдячний також за те, що Японія є частиною світової більшості, яка готова співпрацювати разом з нами для виконання пунктів української формули миру. Наша формула миру, яку я представляв восени на саміті G20 в Індонезії, це єдиний комплексний та реалістичний план зупинки російської агресії та відновлення повної сили статуту ООН, повернення повної безпеки як Україні, так і Європі і світу. Дякую Японії за розуміння важливості нашої формули миру.
обговорили сьогодні конкретику щодо того, як повернути справедливість, порушену російською агресією. Ми дуже цінуємо підтримку Японії, глобальних зусиль для створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії Росії проти України. Конкретні кроки Японії заради відновлення справедливості є надзвичайно цінними. Звичайно, обговорили нашу взаємодію в рамках головування Японії в групі семи. Зокрема, пан прем'єр-міністр Кішиді запросив мене взяти участь у саміті групи семи, який запланований на травень в місті Хіросима, прийняв запрошення для участі в онлайн-форматі. Предметно зупинилися на залученні Японії у відбудові України. Ми маємо величезні можливості для такої нашої співпраці завдяки потужному технологічному потенціалу Японії і завдяки сильному пакету допомоги, який, до речі, з 24 лютого минулого року сягнув більше 7 мільярдів доларів. І вже зараз зрозуміло, що Японія може стати одним із ключових партнерів України у відбудові. Я впевнений, що саме так і буду. І ще раз дякую за такий потужний пакет. Лідерство Японії у реалізації Fast Recovery Plan та у післявоєнному відновленні України точно створить нові напрямки для розвитку як нашого, так і японського суспільства, як української, так і японської економіки. Сьогодні я запропонував Японії зосередитись на підтримці наших медичних установ та на відновленні деяких секторів економіки. І це автомобілебудування, зелена трансформація, зокрема виробництво водневого обладнання та літієвого акумуляторів, де Японія є одним із технологічних лідерів. Ми зацікавлені також підтримці Японією процесу гуманітарного розмінування в Україні, тобто очищення нашої землі від сотень тисяч російських мін і снарядів, які не розірвалися та загрожують життю людей. Впевнений, що і на цьому гуманітарному напрямку можемо досягти відчутних результатів. За підсумками наших сьогоднішніх переговорів укладена спільна заява про особливо глобальне партнерство між Україною та Японією. Цей документ відображає наші цінності, які ми разом захищаємо, і наші прагнення, які ще належить реалізувати. Ми досягли найзмістовніших відносин за понад 30 років, але це лише фундамент для того, що можемо досягти надалі. Очевидно, що партнерство України та Японії посилює глобальну безпеку та наближає час, коли нарешті ми зможемо повернути мир і гарантувати стабільність життю і українців, і усіх народів світу. Дякую, Фуміо. Дякую всьому японському народу за велику підтримку України. Слава Україні! Заява прем'єр-міністра Японії. Я приїхав до Києва вперше за 9 років. Я сам двічі відвідував Україну як міністр закордонних справ, але я дуже хотів якось відвідати Україну ще раз перед самітом групи семи у Хірошимі, щоб безпосередньо поспілкуватися з президентом Зеленським і передати непохитну солідарність Японії. Я хотів ще раз висловити свою глибоку вдячність президенту Зеленському та колегам України за їхню величезну підтримку, яка зробила можливим мій візит у Україну. По-перше, я хотів би зробити свою щиру повагу до мужності та терпіння українського народу, який під лідерством президента Зеленського стоїть на захист своєї батьківщини та свободи. Агресія Росії проти України – це неподобство, яке підриває самі основи міжнародного порядку. Відвідавши сьогодні Київ та Бучу і побачивши на власні очі жахливі наслідок російської агресії, я знову дуже сильно це відчуваю. Цього року Японія головує групу семи, і 24 лютого я провів онлайн-саміт з групи семи за участь президента Зеленського. І група семи ухвалила заяву, що вимагає від Росії припинити агресію негайно, повністю і беззастережно, вивести свої війська з усієї міжнародно визнаної території України. Агресія Росії, яка порушує міжнародне право, має серйозний вплив на всю міжнародну спільноту. 23 лютого
Величність міжнародного співтовариства 141 країна, в тому числі країн з так званого глобального півдня, проголосували за резолюцію Генеральної асамблеї ООН із закликом до всеосяжного справедливого тривалого миру в Україні. Для Японії, яка єдина країна зазнала атомних бомбардувань під час війни, погрози Росії ядерною зброєю є неприйнятним. І більше того, не можна допустити, щоб Росія побила 77-й річний рекорд незастосування ядерної зброї. Разом з цим, у травні на саміт групи сім'ї у Хірошимі ми хотіли б продемонструвати нашу рішучість як група сім'ї захищати міжнародний порядок, заснований на верховенстві права. Ми також хочемо рішуче взятися за вирішення продовольчої проблеми та інших питань, з якими стикається міжнародна спільнота у наслідок російської агресії. Дотепер Японія тісно співпрацювала з президентом Зеленським над запровадженням спорих санкцій проти Росії та наданням тісної підтримки для України. Зокрема, з минулого року Японія надала гуманітарну та фінансову допомогу на загальну суму близько 1,6 мільярда доларів. І більше надати додаткову фінансову допомогу розмірі близько 5,5 мільярда доларів з нагоди один рік після початку повномасштабної російської агресії. Ці кошти на загальну суму 7,1 мільярда доларів послідовно реалізовуються для підтримки України в різних сферах, включаючи електроенергетику, розмінування та сільське господарство. Окрім того, Японія вирішила відділити 470 мільйонів доларів у вигляді нової двосторонньої грантової допомоги для електроенергетичного сектору та інших галузей. Також 30 доларів на допомогу для постачання нелетального озброєння через Трастовий фонд НАТО. Водночас Японія надає широкий сектор іншої допомоги у відповіді на потреби України, такої як розмінування, підтримка у сфері телерадіомовлення, освіти та зміцнення державного управління і також захист культурної спадщини. Використовуючи унікальний досвід Японії, ми продовжуватимемо безперешкодно підтримувати Україну так, як це може робити лише Японія. Японія послідовно підтримує суверенітет та територіальну цілісність України. Минулого року ми відзначили 30-ту річницю встановлення дипломатичних відносин. Двостороння співпраця поглиблюється і розширюється завдяки солідарності та співпраці між нашими країнами. Ми поділяємо фундаментальні цінності, і сьогодні ми домовилися про підвищення рівня наших відносин до особливого глобального партнерства. Окрім того, на основі довіри між нашими країнами та з метою подальшого зміцнення відносин, ми вирішили розпочати координацію для вкладання двосторонньої угоди про захист інформації. Під час вечері, після цієї прес-конференції, я хотів би провести подальшу поглиблену дискусію з Володимиром, зокрема про відносини з країнами глобального півдня. Японія продовжуватиме підтримувати Україну доки мир не повернеться на прекрасну землю України. Ми хотіли би використати цей візит як нагоду зміцнити нашу співпрацю з Володимиром ще більше, ніж раніше. Дуже вам дякую за увагу. Я представник НХК. Я запитання до прем'єр-міністра Кісіди. Щодо підтримки з боку Японії щодо зброї, чи була дискусія щодо надання зброї з Японії до України? І чи планується поширені заходи в цій сфері для України? І також щодо візиту Сі Цзіньпін з Китаю до Росії. І я думаю, що діяльність Китаю може впливати на ситуацію в Україні.
Тому чи вас немає ідеї, щоб зустрітися з президентом Сі Цзіньпін після цього візиту, щоб переконати позицію групи СМІ і закликати Китай до співпраці? Чи і також чи немає ідеї, щоб зустрітися з президентом Путіним з Російської Федерації, щоб закликати припинення вогню з боку Росії? І щодо питання до президента Зеленського, щодо візиту пана Сі Цзіньпіна до Росії, і зараз які зауваження щодо наближення між Китаєм та Російською Федерацією? Чи ви зможете походитися з такими переговорами, на яких умовах, якщо китайська сторона запропонує українській стороні? І також, якщо зможете, скажіть, будь ласка, надії та ваша позиція щодо роботи групи СМІ. Ви питали щодо дискусії про надання зброї з Японії до України. Я можу сказати, що Японія буде підтримувати в різних сферах те, що Японія може робити і надалі. З такої точки зору Японія вирішила відліти $470 у вигляді нової двосторонньої грантової допомоги для енергетичного сектору та інших галузей, і також допомога для постачання нерадіаційного озброєння через Трастовий фонд НАТО. І я отримав від президента Зеленського заслуга вдячності стосовно підтримки з боку Японії. І Японія налаштована буде підтримувати Україну і ще і надалі. З Китаєм і під час моєї зустрічі з президентом Сі Цзіньпіном у листопаді минулого року, я закликав президента Китаю, щоб нам потрібен такий відвертий діалог, не зважаючи на наші проблеми, на наші завдання, і ми маємо діяти як відповідальні країни, яка несе відповідальність за міжнародні проблеми. І ми хочемо прискорити наші зусилля в напрямку, в спільному напрямку для встановлення конкретних та стабільних стосунків між Японією та Китаєм. І також я закликав Китай, щоб Китай діяв відповідально стосовно проблем ситуації навколо України. Я домовився з президентом Сі Цзіньпіном, щоб провести комунікацію на різних рівнях, в тому числі на рівні лідерів між цих двох країн. І також я цього разу цим візитом я відвідав Україну, і я побачив наслідок російської агресії. І я поспілкувався з президентом Зеленським. Я буду спілкуватися з Китаєм стосовно агресії з боку Росії та ситуації в Україні і в нашому рівні. Стосовно стосунків з Росією, під час саміту групи СМІ, який я пробив минулому місяці, і також під час ухвалення резолюції Генеральної асамблеї ООН, яку підтримувало 141 країна, і там закликає Росії, щоб відвести негайно, всеосяжно відвести війська з України. Я ще раз закликаю президента Путіна, щоб послухати такі позиції глобального міжнародної спільноти і нехайно припинити агресію на території України. І жодис. Дякую. Дякую за запитання.
Хотів би тільки зауважити, що до вашого питання ви сказали щодо припинення вогню. Припинення вогню просто так, як явище, нікого не влаштовує, тому що ми з цим жили, жили достатньо довго. У нас були мінські умови, це тільки замороження конфлікту для того, щоб Росія підготувалась і повернулася знов зі своїм єдиним бажанням, бажанням їх лідера окупувати нашу державу. Тому треба все вирішувати глобально і фундаментально. Що стосується фундаментальних рішень, ми запропонували світу нашу формулу миру, і це стосується і другої частини вашого запитання щодо відносин з Китаєм. Китаю ми і публічно, і дипломатичними каналами передали нашу формулу миру і запрошення брати участь в цій формулі. Запрошуємо на діалог, очікуємо відповіді. І що стосується, остання ремарка, те, що ви запитали, що стосується роботи сімки, ми дуже задоволені, нас запрошують, нас чують, ми відчуваємо підтримку і після цих засідань, підтримку різну, підтримку як на полі бою, підтримку безпекову, підтримку санкційну і політичну підтримку. Це дуже-дуже важливо. Важливі були санкційні сигнали, які потім розповсюджувались на Європейський Союз, на країни Європейського Союзу. Ми задоволені і вдячні ще раз за запрошення цього травня. Перше питання до пана президента України. Якщо Сі Цзіньпін не планує відвідати Київ, чи є домовленість щодо відеоконференції з ним або телефонного зв'язку? Ще хочу запитати, які ви, пане президенте, очікуєте практичні рішення на підтримку України від саміту Великої сімки в Хіросімі? Також питання до прем'єр-міністра Японії. Сьогодні обговорювалися нагальні потреби України в плані безпеки. Ви згадали про готовність допомогти в плані енергетики. А чи все-таки Японія готова надати певні види озброєння Збройним силам України? І також я хочу вас уточнити, чи вбачаєте ви загрози у зближенні між відносинами Росії і Китаю? І чи можна уникнути з такого сценарію, щоб Китай жодним чином не допомагав військовій Росії? Дякую. Дякую за запитання. Щодо зустрічі або розмови з Китаєм, якісь сигнали ми отримували, але ніякого підтвердження не було. Конкретики поки що ніякої немає. Що стосується сімки, мені здається, я вже відповів. Нам треба посилювати санкційний тиск на Російську Федерацію. Це дуже важливо. Ще раз підкреслюю, що є деякі країни у світі, які треба трішки тиснути на них, і сам майданчик Великої сімки – це серйозний інструмент для цього. Потім Росія обходить багато санкцій, ви про це знаєте. Ми домовилися, що під час другої частини нашої зустрічі поділимося з прем'єр-міністром Кішіда нашою аналітикою. У нас є підготовлені відповідні документи, як, де вони, що обходять і які, ми вважаємо, санкції ще ми можемо ввести проти агресії Росії, щоб завдати удару по їх спроможності будувати свою армію, на основі якої вони цю війну і розпочали. Тож, безпекові моменти, безпековий захист як неба, так і землі для нашої держави, вони також, ми будемо їх підіймати. І сьогодні ми обговорювали питання, як нам знайти більш дієвий механізм щодо деокупації нашої атомної станції. Тому що поки що в той формат, в якому ми живемо, поки що при всій повазі і вдячності, що пану Гросі, те, що вони пробують розв'язати цю ситуацію, поки що Запорізькій станції нічого не допомагає. Жодна міжнародна інституція поки що це питання не спроможна вирішити. І тому ми повинні знаходити механізми, інші механізми. Щодо вашого запитання, я хочу сказати про стосунки між Російською Федерацією та Китаєм. Китай, я хочу сказати, Росія і Китай продовжує співтренування. Навіть після початку Російської Федерації агресії проти України. І тому я хочу ще раз наголосити на тому, що міжнародна спільнота має захищати свій порядок та принципові чинності.
І ми не можемо допускати спроби зміни статус-кво з використанням сірою. І ми маємо закликати якомога більш країн, щоб приєднатися до нашої позиції. І я розумію, що відбувається зустріч лідерами між Китаєм та Російською Федерацією. Я буду уважно слідкуватися за цим результатом. І від мене все. Дуже вам дякую за питання. Дякую, прес-конференція добігла кінця. Дякую всім за участь.